На годиннику 20:30 ви дивитесь новини у студії Ольга Тимуляк. Далі випуск розкажемо про головні події четверга, 16 січня, зокрема про таке. Вулицю Замарстинівську відкрили для проїзду транспорту. Сьогодні перший раз їхав, чудове враження, молодці. Трошки тягнули, звичайно, але окей, що зробили. Проєкт львівського митця висунули на Шевченківську премію. Основним меседжем цього проєкту є нагадування про це, що у нас йде війна. І що не треба забувати. От синдром забування – це є страшна хвороба в нашому суспільстві. У Львові завершився чемпіонат України з кульової стрільби. У нас змагання проводять з пневматичної зброї, пістолет, гвинтівка і рухома мішень. Вулицю Замарстинівську сьогодні відкрили для проїзду транспорту. Ремонт Замарстинівської тривав майже 2 роки. Там проклали нові трамвайні колії, замінили інженерні мережі, колектор, відремонтували дорогу та тротуари. На ремонт вулиці витратили майже 84,5 мільйони гривень. Як виглядає оновлена Замарстинівська, Оля Дейнека бачила. Водійка 9-го трамваю Марія сьогодні першою виїжджала на маршрут і вже протестувала оновлені колії. Душа радувалася з тим, що зроблено. Як на морських волнах їздила. А зараз суперовий, зупинки гарно зроблені, претензій немає ніяких. Трамвай номер 9 відсьогодні курсує відремонтованою Замарстинівською. Він з'єднав вулицю Трофяну та головний залізничний вокзал. Ми дуже задоволені, що трамвай пустили і скоро. І досить, що воно добре, що буде йти на вокзал. Так що, якщо на вокзал, то буде дуже вигідно нам і зручно їхати. На маршруті курсуватиме 10 вагонів, тож інтервал руху буде 7-8 хвилин. Від 6-ї години ранку поїхали оновленою Замарстинівською і автомобілі. Сьогодні перший раз їхав, чудове враження, молодці. Трошки тягнули, звичайно, але окей, що зробили. Зручно, в принципі, припаркуватися, так, щоб багато не їздив. Ну, попередньо так, все гаразд, вулиця зовсім змінилася. Тут працюю, але щоб сюди добратися, треба було дуже багато біжати. Ось це зараз, думаю, набагато покращить розв'язку в місті і будуть менші корки. Менше об'їжджати, дівчата. Там була з Жовківської сторони була велика пробка, хоча стягучка по Гайдамацькій. Ну, зараз буде легше їздити. Нарікання, я бачу, що бруківка трошки неякісно поставлена. І що буде тяжчіше фури заїжджати з цієї сторони Гайдамацької. Підрядники пояснюють, дорога нерівна там, де замість бруківки довелося встелити колотий камінь. Це так званий грубокол, колотий камінь. Він був застосований якоюсь мірою вимушено по спільному рішенню замовника, міста, проєктантів. Тільки по тій причині, що не вистачило такої типової бруківки, якою було застелена дорога перед тим, яку ми викопували, скажімо, під асфальтом. Ремонт Замарстинівської тривав майже 2 роки. Найбільше проблем при її реконструкції завдали плавуни і загроза обвалу будинку. Це була одна з найскладніших доріг і інженерні мережі, які робилися на цій дорозі в місті Львові. Тому що тут, по-перше, дуже близько розташовані є будинки і важливо було працювати так, щоб не нашкодити будинкам. І крім того, що тут дуже складні ґрунти і, власне, плавуни. І люди під час виконання робіт компанії «Онур» працювали по пояс в воді, працювали в дуже жорстких і складних умовах. Через ремонт Замарстинівської довелося відселити усіх 14 мешканців з будинку на вулиці Хімічній, адже він міг обвалитися. У будинку провели першочергові протиаварійні роботи, а людей відселили і їм орендують житло. Чи повернуться вони у свій будинок, поки невідомо. А на Замарстинівській залишилося встановити ще 5 павільйонів на зупинках та висадити дерева. Ольга Дейнека, Роман Гнатишин. Новини на Суспільному. Львів. Після відкриття вулиці Замарстинівської просять відновити трамвай номер 5. Відповідне звернення зареєстрували у системі петицій. Трамвай їздив за маршрутом вулиця Торф'яна, княгині Ольги. Також львів'яни просять відновити рух 26-ї маршрутки, яка їздила за Замарстинівською. Катерина Садловська далі. Трамвай номер 5 їздив від вулиці Торф'яної до княгині Ольги. 2 роки тому цей маршрут скасували через ремонт Замарстинівської. Львів'янин Сергій Кубліков часто їздив цим трамваєм. Хотілося б, щоб
поновили маршрут п'ятий. Ну і пару маршруток видати. Ну, зокрема, обов'язково 39-й, щоб відновив поїздку. Ну і пару тих от великих, ми б були б дуже вдячні. Бачите, район наш все більше і більше заселюється, нову будови, людей багато, а транспорту малувати. 15 січня у єдиній системі місцевих петицій зареєстрували звернення. У ньому просять повернути трамвайний маршрут номер 5. Зараз цю петицію підписали 30 людей з 500 потрібних. Є поодинокі звернення від наших пасажирів, але вони не носять масового характеру. Є концепція, яка була затверджена у 2018 році, розвитку транспорту в місті Львові. Відповідно, по даній концепції, п'ятий маршрут передбачався з вулиці Коновальця і до вулиці Миколайчука. «Львівелектротранс» закупив спеціальні лічильники, які визначать, чи є потреба відновлювати старий маршрут трамвая номер 5. Зараз будемо аналізувати пасажиропотік, який є в нас на 9-му маршруті, який запустився сьогодні по вулиці Замарстинівській. Є аналіз на 6-му маршруту, який вже курсує, є аналіз 3-го маршруту. Відповідно, ми бачимо, яка інтенсивність є купівлі пересадкових талонів на цих маршрутах, і можна змоделювати ситуацію, яка буде фактично по 5-му маршруту, якщо його запустити в тому баченні, яке було затверджено 2018 року. Ще один маршрут – автобус 26, який перестав їздити через Замарстинівську, теж просять відновити. Львів'янин Тарас Крижанівський написав таке звернення на гарячу лінію міста. Я мешкаю на вулиці Василя Щурата, і там буквально 4 чи 5 маршрутів. І чим більше їх буде, тим буде комфортніше мені там мешкати. Чим зручний цей маршрут? Тому що він сполучає наш район з центром і об'їжджає, до прикладу, вулицю Чорновола, проспект Чорновола, і міг би швидше доставляти мене чи дружину до центру. Це було б комфортніше мені. 26-й маршрут обслуговує АТП 14630. Керівник цього підприємства Ігор Самарда каже, цей маршрут є нерентабельний. Маршрут на даний момент є, ну, якби діючий. Ніхто не знімав. Було просто питання в тому, що власне в результаті того, що зміни транспортної мережі міста, яка відбулася в зв'язку з запуском трамваїв, зміною інших маршрутів автобусів, десь з початку року цей маршрут завдавав реально збитки приблизно там в районі 100 тисяч гривень щомісячно. За словами Ігоря Самардака, 26-й автобус можуть повернути на старий маршрут після рішення виконкому. Катерина Садловська, Тарас Фомін. Новини на Суспільному. Львів. На капітальний ремонт львівських вулиць на цей рік передбачено більше 1 мільярда гривень. Зараз ремонтують вулицю Данила Апостола і Миколайчука. До кінця січня розпочнуть роботи на вулицях Хуторівка та Шевченка. У лютому продовжують ремонтувати Курмановича. У зимові місяці на вулицях замінюють інженерні мережі, а з настанням теплої погоди асфальтуватимуть дороги. У планах на цей рік відремонтувати вулиці Пилипа Орлика та Грінченка. 27 січня до проведення ремонту вулиці Хуторівки ми будемо говорити і говоримо про ремонт інженерних мереж, які розміщені на газонах. Також ми 30 січня приступаємо до виконання робіт на вулиці Шевченка. Це так зване квазікільце від вулиці Левандівки до Залізничної. Ми плануємо також цього року розпочати ремонтні роботи на вулиці Бандери, орієнтовно квітень-травень. Ми плануємо розпочати роботи на вулиці Богдана Хмельницького. Що стосується вулиці Шевченка, то є три ділянки і три черги виконання робіт. Перша черга – це квазікільце, друга черга – це від церкви Анни і до Ярослава Мудрого, і третя черга – від Ярослава Мудрого до вулиці Залізничної. У пожежі у львівській багатоповерхівці загинула бездомна жінка. Про це повідомили у прес-службі рятувальників області. Загорівся підвал у п'ятиповерховому будинку на вулиці Петлюри. Сьогодні близько пів на другу ночі рятувальники на місці виявили жінку та двох чоловіків. Жінка померла, одного чоловіка доправили у лікарню, інший з місця пожежі втік. Внаслідок пожежі вогнем знищено сміття на площі 17 квадратних метрів. Гасили пожежу 8 рятувальників. Першим виявили чоловіка, якого винесли на свіже повітря. Після чого він втік. Другим виявили також чоловіка, який вже був без свідомості. Рятувальники винесли його на свіже повітря та надали першу домедичну допомогу. Чоловіка повернули до життя та передали медикам. Третьою особою було виявлено жінку, яку виявили вже також без свідомості. Жінку винесли на свіже повітря, де передали медикам. Проте, на жаль, медики констатували смерть.
Проєкт львівського митця Володимира Кауфмана «Бесіда» висунули на Шевченківську премію. Подав проєкт міський інститут стратегії культури. Про це інформують на офіційному сайті комітету. «Бесіда» Володимира Кауфмана представлена у номінації «Візуальні мистецтва». Володко Кауфман під таким псевдонімом працює митець, зображує на різних поверхнях і у різних масштабах та за допомогою різних засобів узагальнене обличчя чоловіка у касці. З ним зустрілася наша Ірина Ферен. Вона продовжить. Меседжем цього проєкту є нагадування про те, що у нас йде війна. І що не треба забувати. От синдром забування – це є страшна хвороба в нашому суспільстві. «Бесіда» – це проєкт про війну. Із 2014 року митець на квитках, чеках, квитанціях або інших малих клаптиках паперу зображає обличчя чоловіка в касці. Я не виступаю тут як статиста, я просто фіксую кожен день, власне, для того, щоб нагадати і собі в першу чергу, щоб не звикати до того, щоб я кожен день маю усвідомлювати, що в країні триває війна. І це якби така якась внутрішня самодисципліна, яка мене примушує кожен день тим займатися. Перша виставка проєкту була у 2017 році у Львові. Зараз «Бесіда» експонується в Нью-Йорку в Українському музеї. Тема війни має бути дуже це є дуже делікатна і страшна тема, щоб просто так брати і от про це так от вивалювати бездумно. Так що це дуже делікатний, з одного боку це необхідний проєкт, а з другого боку, що він дуже делікатний. І мені здається, от та форма, в якій я це подаю, своє переживання про війну, воно от десь в такому форматі викорбувалося. А я як людина, яка не може пропонувати там якісь політичних там трактатів чи там якісь постулатів. Я працюю, я пробую впливати на це, як я можу. І це, то, що я роблю, це один з варіантів такого впливу. Мені здається, що я просто по-інакшому не вмію. Під час відкриття виставки біля зображень солдатів, які є на стіні, літає квадрокоптер. Квадрокоптер? Машинка, яка знімала на одній з виставок, але взагалом вона створює оцей такий звук вентиляторів, знаєте, він такий трохи тривожний. Це звук як гелікоптера. В цьому якраз і є мистецька особливість, що цей проєкт не є як картина, що ти сів і намалював, тобто він триває. Вже тривалий час, і він буде далі тривати, поки це все не завершиться. І тому його можна назвати в певній мірі перформансом, в певній мірі це є графіка, бо там все-таки є присутній графічний елемент, в якійсь мірі це теж концерт. І цей проєкт, власне, має тривати доти, поки війна не закінчиться, розумієте? Тому я оце все кожен день, я цього солдатика зображую на якомусь папірчику, який мені попадається під руки. Ірина Ферен, Роман Гнатишин. Новини на Суспільному. Львів. І до новин спорту. У Львові завершився чемпіонат України з кульової стрільби. Сьогодні відбувалися фінальні змагання у чоловіків та жінок зі стрільби з гвинтівки. Більше у сюжеті Яреми Чуйка. Після кваліфікаційних стрільб до фіналу пробилось 8 жінок. Львів'янка Тетяна Галкіна після кваліфікації була третьою. Однак у фіналі припустилась помилки і посіла 8 місце. Я не задоволена, тому що я трошки правила забула, мені робили зауваження судді і ще також хвилювання взяло. В фіналі змагань жінки стріляли 2 серії по 5 пострілів, а далі по одному пострілу на вибування. У нас змагання проводять з пневматичною зброєю, пістолет, гвинтівка і рухома мішень. Дівчата зараз стріляють ту ж вправу, що й хлопці, по 60 пострілів залікових. Ось сьогодні, в останній день, стріляють гвинтівка, пістолет вже відстріляли, роз'їхались. Ми так їх зробили, щоб вони тут всі не сиділи компактно. Десь приїхало 240 учасників. За результатами фінальної серії перше місце посіла одеситка Анна Ільїна, яка у кваліфікації була п'ятою. Другою стала спортсменка з Донецької області Дар'я Тихова. У нас такий вид спорту, де все вирішується тільки фінальні стрільби, тому я ні на що не розраховувала.
Я просто працювала та робила те, що треба. Минулого року Дарія була чемпіонкою на цих змаганнях. Спортсменка розповідає, що хвилювалась перед цьогорічним фіналом. Було зовсім неспокійно, все тремтіло, було дуже неспокійно. Не знаю, мабуть, повезло. Переможці цього турніру поїдуть на чемпіонат Європи з кульової стрільби до Вроцлава, який стартує 16 лютого. Яремо Чуйко, Анатолій Киричук. Новини на Суспільному. Львів. Це всі новини на сьогодні. Важливу для вас інформацію розповідаєте за номером нашої гарячої лінії. А більше новин читайте на нашому сайті та на сторінках у соціальних мережах. Розпочинайте день із новинами на UA Львів завтра о 7:30 ранку. Дякую, що з нами. Затишного вам вечора.